Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 липня. Сьогодні у випуску. Про вибори, військову форму і велике будівництво очільник Сумщини розповів журналістам. Сумський регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги святкує трирічний ювілей. На Сумщині розробляють перше в Україні гіпоалергенне А2 молоко. Прес-конференція «Просто небо». Очільник Сумщини Роман Грищенко поспілкувався із журналістами області. Півтори години говорили про залучення інвестицій, недопрацювання попередників, будівництво доріг та садочків, розвиток туризму та кадрові призначення. Журналістів очільник Сумщини зустрічає у сквері ОАБС «Сумдео». Прес-конференцію розпочинає вчасно і одразу про здобутки. Найбільший акцент робить на будівництві доріг та мостів. В нашій області виділено понад 2 мільярди гривень. Зараз будується, це, якщо брати середній поточний та капітальний ремонт, це близько 150 кілометрів доріг загальнодержавного користування. Ми реалізували вже з цих коштів, тобто побудували дороги на 55% від загальної кількості, яка нам виділена. Темпи будівництва ви могли бачити самі, коли переїздите з місця на місце по нашій області. Мене дуже самого вражає. Я щотижня виїжджаю інспектувати зазначені об'єкти, мої заступники теж. За тиждень такими темпами рухається від тижня до тижня. Мені дуже весело, так і спокійно стає на душі. Продовжується робота на об'єктах, які залишилися від попередників. Зокрема, триває реконструкція шкіл Краснопільський, Конотопський, Нижньосировецький, ОТГ, Ромнах, Серединобуди. Незабаром відкриється після капітального ремонту будівля поліклініки Сумського обласного онкодиспансеру. Певно, є дуже багато питань з цими об'єктами. Навіть ті об'єкти, які будувалися, почалось будівництво в позаминулому чи минулому році, ми стикнулися з тим, що були недобросовісні у нас підрядники. І великий час в нас зайняла не саме будівництво, а зайняла боротьба з цими так названими будівельниками, які виключно почали будівельні роботи і більше нічого не робили. На сьогодні з такими будівельниками розірвано договори. По більшості об'єктів проведено експертизи, матеріали передані до правоохоронних органів. Наскільки я знаю, по деяким районам вже прокуратурами зареєстровані кримінальні провадження. Обіцяє цю справу тримати на особистому контролі. За час конференції Роман Грищенко відповідає на кілька десятків питань. Говорить про недопрацювання попередників, залучення інвестицій та кадрові питання. Так, Шосткінський, Конотопський, Романський, Охтирський, Лебединський, Білопільський райони залишаються без голів. Процедура створення районів, вона не буде за 2 дні, я вам точно кажу. То, що їх визначать. Ще дуже багато процесів іде, які контролюються головами районних державних адміністрацій. Перше, це те, що вони відповідають за наповнення бюджету повністю. І 115 статтю бюджетного кодексу ніхто не відміняв. Контроль за використанням бюджету на них покладається. На мене і на них покладається. Щодо призначення, найближчим часом, я думаю, що вони будуть призначені голови РДА. Кандидати на призначення на сьогоднішній день подані. Чекаємо, формалізовано чекаємо прийняття рішення. Пояснює очільник непослідовність своїх дій щодо ліквідації управління охорони здоров'я і створення профільного департаменту. Ми створили такий департамент, створили штатні одиниці в цьому департаменті, але не заповнювали їх посадами, поки не проведемо і не закінчимо аудит управління. Аудит управління показав ті речі, які унеможливлюють створення самого департаменту. Саме тому, аби штатна одиниця просто не висіла в просторі, ліквідований цей департамент і продовжується і відмінено ліквідацію. Управління. В ході аудиту, ще раз говорю, ми знайшли ті речі, ті порушення, які унеможливлюють подальшу роботу департаменту. Зараз ми реагуємо на ці порушення. Про результати аудиту я буду публічно доповідати, тому що там жахливі речі були у нас в цьому управлінні. Виникає питання, чому 8 років на останньому місці, я розумію. Посада очільника управління залишається вакантною. Незабаром відбудеться конкурс. Запрошую всіх бажаючих прийняти участь. Я вам скажу, такі речі були, медикаменти у нас на складах зберігалися, а про це ніхто в управлінні не знав. Аби ви розуміли саму проблематику цього створення і самої ліквідації. Зараз повністю вичистимо, розберемося з управлінням і
наступна, мабуть, розширяти в будь-якому випадку буде через зонування. Тут ще який аспект. В самому управлінні, окрім держслужбовців, були і працівники. Ми зараз хочемо зробити всіх під держслужбу повністю, аби люди чітко були обмежені в своїх діях, повністю проходили певну процедуру відбору. І аби ви повністю самі могли дивитися за рахунок тих декларацій і всього, і допомагати мені слідкувати за їхнім стилем життя та способом життя. Пояснює, для чого створював державне підприємство «Сумщина спортивна». Це державне підприємство надає змогу обійти бюрократичні аспекти і скоротити максимально в часі, в тому числі розбудови тих об'єктів, про які я вже говорив. Це перш за все там лижна ролерна траса. Я зараз поясню, чому саме такий спектр визначений. Ми розглядаємо лижно-ролерний комплекс як не тільки спортивний, а спортивно-розважальний комплекс. Роман Грищенко продовжує шукати інвесторів і для розбудови сумського аеропорту. На сьогодні є інвестор. Ми в комплексі намагаємося запросити сюди інвестора, крім аеропорту, ще деякі об'єкти, для яких буде необхідний цей аеропорт. Зацікавленість має бути. І там дуже нормальна пропозиція у інвесторів. Зараз розглядаємо, щоб максимально було вигідно для нашої області. На питання, звідки інвестори, жартує. З землі. От точно вам кажу, що не з Марса прилетіли. Значить, є один інвестор, який з України, і решта інвесторів – це іноземці. Це з різних країн. На сьогодні три країни розглядаємо. Сумщина має унікальні об'єкти культурно-мистецької спадщини, відзначає очільник. Тому взявся за реставрування. Чотири об'єкти будуть внесені до проєкту «100 туристичних магнітів України». Це перша кам'яна будівля в Сумах, Свято-Воскресенський кафедральний собор. Споруда періоду раннього класицизму на Сумщині – церква Різдва Пресвятої Богородиці в Юнаківці. Палацево-парковий комплекс Ліщинських у Кияниці і Гамаліївський монастир. Дуже вражений можливостями і будемо розбудовувати цю галузь теж. На сьогодні співпрацюємо з Google, розробляємо повністю мапу, наносимо ці всі об'єкти. Є ще декілька програмних проєктів щодо розвитку туризму, які ми зараз будемо впроваджувати. Будемо полегшувати доступність до цих об'єктів. Це по-перше. По-друге, будемо їх рекламувати як в Україні, так і в світі, щоб люди бачили. По завершенню відповідає на питання, за що встиг полюбити Сумщину. Боюсь образити тих, хто це поставив на друге місце. Я скажу, подобається, майже все подобається. Потенціал у області дуже великий. Просто і туристична сфера величезна, і наші економічні можливості вражаючі, реально. Треба тільки брати і працювати. Що не сподобалось, період застою і нереалізації цих повноважень там минулими роками. А ще зізнається, що сумує за військовою формою. За нею жалкую. З 14 років у військовій формі, як ви думаєте, звичайно, жалкую. Щодо майбутніх місцевих виборів, відповідає лаконічно. Сподіваюсь, переможуть на місцевих виборах чесні і порядні люди. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Про спілкові війни. У Сумській обласній дитячій клінічній лікарні цього тижня розгорівся публічний спір між однією з профспілкових організацій, що діє в закладі, і керівництвом лікарні. Голова первинної профспілки оприлюднила звернення до очільника облради щодо, на її думку, свавілля керівництва лікарні. Натомість головний лікар каже, все через гроші, бо медики створили ще одну незалежну профспілкову організацію «Єдність». І більше половини колишніх членів первинної профспілки вже перейшли до незалежної профспілкової організації. Працівники лікарні дивуються, що від їх імені пишуть листи і ведуть війну з керівництвом. Ще більше персонал обурює інформація, що міститься у відкритому листі. Я заявляю офіційно, тому що юридичне лице обезпечено ми і одноразові полотенця, і моючі, і необхідний матеріал, який ми потребуємо в оперативному ліченні. Значить, я не можу сказати те, що написано в цьому листі, це все те, що дійсно відповідає правді. І то возмущено нашого колективу, то, що ми з'явилися в Фейсбуці із нашим портретом, і користуватися нашим, і втягувати весь колектив в ці от... Ну, я не считаю, что это правильно. И мы возмущены, и дали опровержение. Працівники лікарні говорять, очільниця первинної профспілки не може виступати від імені всього колективу, бо сьогодні за чисельністю членів новостворена профспілка «Єдність» більше за первинну профспілку. І створили її з власної ініціативи самі ж медики.
вже побули там у тій профспілки, думаємо, попробуємо новеньке щось. Що там не влаштувало? Ну, таку, як помощі, як каже, такої не було. А тут, каже, в мене ж чоловік помер, Людмила Анатоліївна, помогли мені. Я зараз перейшла у профспілку «Єдність». Ця профспілка чим краще? Вона матеріальну допомогу дає більшу. Та профспілка давала 300 гривень, ця 1000. Якщо операцію зробили, вони дають допомогу. І на поховання теж. І в цій профспілці 40% у тій профспілці віддавали в обласну профспілку, а тут остаються ці гроші у лікарні, щоб допомагати співробітникам. Ну, і обіцяється нова профспілка співробітникам купити форму. Та профспілка ніколи не купляла. І... Ну, ви самостійно приймали рішення? Вам ніхто не казав, виходьте з цієї профспілки, відсюди? Ні, самостійно ми переходили. Очільник лікарні говорить, медики створили нову профспілку, бо проаналізували, куди йдуть їх внески, а це 1% від заробітної плати щомісяця. 40% відраховується на утримання центрального апарату профспілок і в заклад знову не повертається. Про які суми йдеться? Ми підрахували, от прикладом, за 2019 рік на утримання центрального апарату профспілок з нашого закладу було перераховано 168 тисяч гривень. Це досить суттєва сума, як на нас. Ці кошти могли бути потрачені на допомогу працівникам. Відкритий лист, говорить Ігор Змисля, не містить жодного правдивого факту, починаючи з того, що адміністрація перешкоджає укладанню колективного договору. Для мене така брехня, яка викладена в цьому, яка поплюже моє ім'я та ім'я закладу, воно принципово важливо. Вони написали на скаргу до управління Державного держпраці Сумської області з приводу того, що ми уникаємо процедури заключення, і це висвітлено в листі, що ми не працюємо. І у нас є акт перевірки Держпраці. Він ось де. І в цьому акті вказано, що жодного порушення з боку адміністрації не встановлено. Найбільше ж очільника лікарні обурює звинувачення у відсутності засобів захисту для лікарів та ліків для пацієнтів. На даний момент з приходом реформування нашої галузі ми забезпечуємо пацієнта медичними препаратами повністю. І для цього їх треба дійсно дуже багато. Ті історії про те, що в нас один паперовий рушник на місяць в якийсь кабінет, про кількість паперових рушників, про засоби індивідуального захисту. Це така, знаєте, обурююча брехня. Позицію керівниці первинної профспілки почути не вдалося. Вона у відпустці. Телефон не відповідає. Ігор Змисля говорить, обов'язково дасть юридичну оцінку неправдивій інформації і буде відстоювати своє чесне ім'я і ім'я колективу. А вирішувати, продовжувати йому контракт чи ні на посаді керівника, будуть депутати обласної ради. Щодо профспілок, каже, хай буде хоч 10, аби на користь працівників лікарні. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Розірвання шлюбу і трудового договору, стягнення аліментів, нарахування субсидії і виїзд за кордон. Саме ці питання найчастіше адресують консультантам регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Сумській області. 17 липня державна установа святкуватиме свою третю річницю. За цей час юристами центру було опрацьовано понад 200 тисяч звернень. У вашому випадку єдиний вихід – це зніматися з реєстрації в судовому порядку. Якщо він не проживав протягом півроку згідно Житлового кодексу постійно за місцем реєстрації, то є це підставою якраз таки для зняття з реєстрації. Зазвичай 50, а в деякі зміни до 70-80 звернень. Так виглядає робочий день консультанта центру. Головний спеціаліст відділу Яна Кравець розповідає, бути обізнаним у всіх тонкощах законодавства далеко не єдине, чого вимагає її професія. Ну, в першу чергу, це уміння слухати, тому що кожна із наших клієнтів, так як у нас доволі широкий зал, ми всю Україну приймаємо дзвінки, вимагає, щоб його вислухали. Іноді буває так, що головне навіть підтримати особу, тому що якщо це кредитні питання, то там дуже важко, або ж домашнє насилля. Це дуже велике навантаження дає на нас, як на спеціалістів, бо фактично ми сприймаємо і протягуємо цю проблему через себе. Враховуючи кількість дзвінків, яку ми
приймаємо за день, то дуже важливо мати стійкість розуміння. Цивільні, адміністративні, трудові, кримінальні та сімейні – топ-п'ятірка питань, що найбільше турбують людей. На даний момент найбільш популярними питаннями є питання саме стосовно карантину, це і стосовно дотримання масочного режиму, це і стосовно виїзду за кордон з метою подорожі, з метою відпочинку. Також звертаються з питань захисту трудових прав саме в період карантину. Найчастіше до нашого контактного центру звертаються з Харківської, Київської, Дніпропетровської, Донецької областей. З 24 квітня у тестовому режимі, а вже 17 липня 2017 року відбувся офіційний запуск роботи контактного центру системи безоплатної правової допомоги. Від початку ми ставили для себе високі задачі, тобто ми хотіли, щоб в нас працювали молоді, амбітні, щойно випускники з вузів. Тобто ті, в кого ще горять глаза, в кого немає ще навіть досвіду. Ми провели великий відбір. Відповідно, було багато бажаючих. І саме в 2017 році ми відібрали перших 6 спеціалістів, які почали працювати в нашому контактному центрі. Вони також пройшли навчання з координаційним центром, проводилися. 233 тисячі опрацьованих дзвінків – результати роботи контактного центру за 3 роки. Доцільність і необхідність його дуже важлива. Адже якщо у вас є юридичне питання, але немає можливості чи, можливо, часу звернутися безпосередньо до місцевого центру або до бюро правової допомоги, що ви робите? Ви телефонуєте до контактного центру і отримуєте необхідну інформацію. Вас затримала поліція і ви потребуєте адвоката системи безоплатної правової допомоги, ви також телефонуєте на єдиний номер системи. Вирішити наболіле правове питання громадянам з різних куточків України допомагають фахівці Сумського центру, які у своїй роботі керуються такими принципами, як оперативність, якість і комунікабельність. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ. Вперше цей продукт з'явився в Новій Зеландії. І сьогодні країна входить у топ-30 світових виробників. Відкрила для себе молоко А2 і найближча її сусідка – Австралія, а також Велика Британія, США і Китай. Невдовзі гіпоалергенний продукт з'явиться і на полицях сумських магазинів. Спільно із партнерами виробництва молока А2 в Україні займатиметься СНАУ, який вже розробив технічні умови. Дискомфорт в шлунково-кишковому тракті, здуття і урчання – симптоми добре знайомі людям, в яких недобрі стосунки з молоком. Чому споживання коров'ячого молока почасти викликає негативні наслідки, а молоко інших тварин – ні. Питання, що довгий час не давало спокою вченим. Спочатку думали – проблема в лактозі. Але питання виникало, чому ж тоді кисломолочні продукти, в яких, в принципі, немає лактози, бо при зброжуванні вона вже мікроорганізмами переробляється, а алергічні реакції при вживанні саме коров'ячого молока все ж таки залишаються. Більше 10 років пішло на досліди. В 2000 році було запатентовано першу методику визначення генотипу тварин за бета-казеїном. От якщо ми візьмемо бета-казеїн, А1 и бета-казеин А2, А1 очень долго усваивается организмом. В пищеварительной системе он задерживается от 3 до 5 часов. Иммунная система не любит А1. Непереносимость, именно аллергическая непереносимость казеина, она встречается гораздо чаще, чем лактозы. Многие путают эту симптоматику. И непереносимость именно казеина, она связана с конкретным видом казеина. В Україні корови здатні давати молоко 2 типів – А1 і А2, але це вимагає генотипічного визначення. «Диявол у молоці» – саме таку назву носить книга професора з Нової Зеландії, країни, яка ще наприкінці минулого сторіччя зрозуміла, що майбутнє молочного скотарства саме за молоком А2. В 90-х роках Нова Зеландія не входила навіть в топ-30 світових виробників молока. На сьогоднішній день це другий експортер сухого молока в світі. Гіпоалергенне молоко. Що відомо про нього, запитуємо у сумчан. Чи знаєте ви про молоко А2 і яка в нього користь? Не знаю, чесно. Не чули, так? Ні. Молоко А2? Вибачте, нічого не можу сказати. Чи знаєте ви про молоко А2 і яка в нього користь? Не знаю. Не слышали. Дієтолог, нутриціолог з понад 10-річним стажем закликає сумчан більш виважено підходити до формування своїх харчових звичок.
Люди не спешат разобраться, лактозная непереносимость, либо это аллергическая реакция на вот это усвоение вот этого казеина и просто отказываются в молочке, хотя в молочке достаточно много микро-макроэлементов, которые очень важны и нужны. Если мы берем страны голубых зон, как их называют, это Япония, там Сардина, люди долгожители, то они потребляют исключительно только молочку А2. Сумський НАУ звик бути на марші змін. Саме тому першому державі розпочинає шлях до світового ринку молока А2, аби і українці нарешті змогли спробувати на смак новий продукт, що не викликає алергії і легше засвоюється. Нині аграрний виш співпрацює одразу із декількома відомими виробниками молока і молочної продукції на Сумщині. Розроблені нами технічні умови, вони дозволяють виготовляти молоко, дозволяють правильно визначати якість незбираного молока коров'ячого, саме за генотипом. Крім того, ми розробили технічні умови для виготовлення йогуртів і м'яких сирів. Це ті продукти, які найбільше користуються популярністю серед населення. Суми стане першим містом в Україні, в якому буде виготовлено українське молоко А2, яке за світовими трендами називають ще правильне молоко. Так от, чекайте в Сумах правильне молоко. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах вшанували пам'ять Максима Савченка, заступника командира мінометної батареї 95-ї окремої аеромобільної бригади. Військовий загинув 6 років тому, 19 липня 2014 року, у бою під Лисичанськом. Він став третім сумчанином, який віддав життя, захищаючи Україну в зоні АТО. Знаєте, коли Господь дає дітей, кожна мама рада своїм дітям. А коли діти на протяжении жизни не доставляють тобі ні хлопот, ні переживань, ні на одну секунду ти не усомнився в тому, що у тебе такі діти. І ти цій житті радуєшся. У тебе з'являються крилья, ти вилітаєш. А коли їх з нами нет, життя останавливається. Так от, як у нас це вийшло. До свого сина Марина Савченко приходить ледь не щодня. 25-річний Максим, заступник командира мінометної батареї 95-ї окремої аеромобільної бригади, загинув 6 років тому, 19 липня 2014 року, у бою під Лисичанськом. Він був розстріляний впритул з ворожих автоматів. Коли його знайшли, він ще був жив, іскав телефон. Ребята говорят, тише, тише. Думали, что, говорит, удар пришелся по бронежилету на легкие. Говорит, открывает бронежилет, открывается легкие, и тогда начинает они дышать. Говорит, Максим, не теряй силы. Зачем тебе телефон? Он сказать мамочке, что у меня все в порядке. Вот представьте, в той ситуации, когда осталась одна секунда до того, что он уходит к Господу. Он хотел успокоить меня. Это и последние его слова. Мамочка, мамочка. Так он отошел. У тому бою разом із сумчанином Максимом Савченком загинуло ще четверо українських військових. 42 чоловіки отримали поранення. Трупи різали, як масло. От, говорить, тільки починаємо заводитися, труба режеться, і, говорить, БТР не їде. Він садиться на другий БТР. І так от його БТР 4 рази останавливався серйозно, а на Діміному БТРі 216-му погиб. А не виконати приказ він не мог. І командир говорив, оставайся, Макс. Отремонтируєш і потім догониш колони. Ну, це не в правилах Максима. В зоні АТО тоді ще старший лейтенант Максим Савченко був майже з початку бойових дій – з квітня 2014 року. Він став третім сумчанином, що загинув у зоні проведення АТО. Велика шана, велика подяка йому за те, що ми тут живемо, працюємо під синім небом. І велика подяка батькам за те, що виховали такого справжнього героя. Посмертно героя нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Йому було присвоєно звання капітана. А 2015 року – звання почесний громадянин міста Суми та нагороджено відзнакою «Народний герой України». Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. У Сумах водій «Деоланус» виїхав на зустрічну смугу, зіштовхнувся з автобусом та втік з місця ДТП. Патрульні спочатку розшукали легковик, який порушник покинув біля чужого будинку, а згодом розшукали і водія.
Поліцейським він пояснив – втік, бо злякався. ДТП сталося по вулиці Володимирівській. Водій легковика «Деоланос» виїхав на смугу зустрічного руху і зіштовхнувся з автобусом «Атаман». Далі, не зупиняючись, залишив місце пригоди та поїхав у невідомому напрямку. Патрульні розпочали пошуки порушника і через деякий час на вулиці Купріна виявили схожий за описом автомобіль із характерними для ДТП пошкодженнями. Мешканці сусідніх будинків повідомили, кому належить автівка, не знають. Легковик евакуювали на штрафмайданчик. Наступного дня працівниками відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП був встановлений та розшуканий водій даного транспортного засобу. Свої дії він пояснив тим, що злякався та не знає, як діяти в даній ситуації, після чого залишив місце пригоду. На порушника складено адмінматеріали за вчинення ДТП і залишення місця аварії. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua або ж на нашій сторінці у Фейсбуці. Далі дивіться прогноз погоди. Гарного настрою вам і тільки добрих новин. До зустрічі!